OMTV.ua про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Наближається 1944 рік. Україна вийде на кордони з Ерефією і Кремль попросить про переговори. Політолог Раміс Юнус. Далі пряма мова. 3 місяці тому ситуація була категорично гірша. Вся Україна була під загрозою окупації, і Київ мав впасти. 1941 рік для нас уже минув. Проведемо таку паралель з оточенням Москви. Сьогодні вже йде 42-43 роки. Бої навколо Сєвєродонецька та Лисичанська, щось на кшталт Курської дуги та Сталінградської битви. Тому, коли хтось хоче оцінювати ці 100 з гаком днів, згадуйте, що було на самому початку, які були розмови на Заході, який був моральний стан українського суспільства, яке до кінця ще не розуміло, що відбувається. Згадайте, як президент Сполучених Штатів пропонував літак особисто вашому президентові, щоб той врятувався, і як той відмовився. Коли ви зуміли вистояти в ті перші кілька днів після 24 лютого, коли ви стали чинити опір, давати їм відсіч, захоплювати полонених, тоді стало зрозуміло, що це не буде для Ерефії легкої прогулянки, як у 2014 році. Тому і почалося оте звірство, яке ви потім побачили. Воно ж не відразу почалося. Вони розраховували зовсім на інший результат. А позаяк ви все твердіше і твердіше захищали свою батьківщину, ці звірства ставали жорстокішими і стались Буча, Ірпінь, і це ще не все, що ми знаємо. Причому рашисти досі не розуміють, що це дедалі більше озлоблює українське суспільство, солдатів та політичне керівництво. Сьогодні Україна демонструє ту консолідацію, якої у вас ніколи не було за 30 років. І чим більше насідає агресор, тим ви стаєте більш консолідованими та сильнішими. Путін абсолютно неправильно оцінив ту ціну, яку він сьогодні платить. Бо він цю ціну не заплатив у 2008 році, у 2014 році, а сьогодні зробив чергову стратегічну та політичну помилку. Саме цією помилкою вирішили скористатись на Заході і насамперед у Сполучених Штатах та Великій Британії. У довгостроковій перспективі США та Велика Британія взяли стратегію на демонтаж режиму Путіна, так як це відбулося з Радянським Союзом. Таким є системне рішення. Політичне рішення вже ухвалено, гроші виділено, координаційний центр у Рамштайні створено. Там 40 з гаком країн. Звичайно, там буде завжди і бюрократична затримка, і політична, і цілеспрямована провокаційна, і багато чого іншого. Звичайно, ті, хто зацікавлений у прискоренні цих процесів – Вашингтон, Лондон та Київ. Ви повинні працювати дуже тісно. Не сприймайте США як щось досконале. Якби це було так, то з такою ганьбою з Афганістану не йшли б. 20 років щось там робили, вбухали туди $2 трильйони, і подивіться, з якою ганьбою пішли. Тому вони зараз дуже обережні. Але коли вони побачили, як бореться Україна, у них всі сумніви зникли. Коли приймається правильне політичне рішення про ленд-ліз, коли під це виділяються гроші і є двопартійна підтримка. Але ви повинні розуміти, що це не ідеальна система, все роблять живі люди. Більше того, ми знаємо, як працює лобійська машина Ерефії, які величезні гроші вкладені, щоб цьому завадити. Тому ми повинні розуміти, що це не такий легкий шлях, як при ухваленні санкцій. Але результат буде одним. Ви викинете рашистів за межі своєї країни. 33 мільярди доларів на підтримку України попросив у Конгресу президент США Джо Байден. Цей пакет включає понад 20 мільярдів доларів на зброю і техніку, 8,5 мільярдів доларів економічної допомоги Києву та ще 3 мільярди доларів гуманітарної допомоги. Наскільки важливий цей пакет допомоги і що ще варто чекати Києву від ухвалених у Вашингтоні рішень? Поговоримо з Михайлом Прудником, він є керівником нашого міжнародного відділу і максимально детально готовий нам розповісти про ці нові пакети підтримки. Отже, Михайло, наскільки швидко Конгрес може розглянути цей законопроєкт, коли Україна зможе отримати ці гроші? Насправді ніхто не сумнівається, що Конгрес цей проект підтримає і розгляне його найближчим часом. Це може бути статися вже на наступному тижні. Як і в Сенаті, так і в Конгресі повністю підтримують надання подальшої допомоги Україні. І тут варто зазначити, що це безпрецедентна велика сума для бюджету Сполучених Штатів – 33 мільярди доларів. Хочу зазначити, що вже Сполучені Штати надали нам різної допомоги на 3 мільярди доларів. І ось зараз ще пропонується надати 33 мільярди доларів. Ймовірно, ці гроші будуть поступово надходити в Україну і планують їх, так сказати, освоїти до вересня, коли закінчується бюджетний рік у Сполучених Штатах. Тому ось ці пакети допомоги будуть надходити дуже швидко до України. Тобто це величезні кошти, на які може розраховувати Україна. Але тут іще важливо зазначити, що Джо Байден звернувся і до інших країн, до інших союзників і закликав зробити те саме, переглянути свої бюджети на допомогу Україні. Давайте послухаємо, як Байден говорив. Я надіслав запит до Конгресу з проханням надати Україні критичну безпекову, економічну та гуманітарну допомогу, аби допомогти українцям боротися з агресією Путіна. Ми і наші союзники повинні зіграти свою роль. Ціна цієї боротьби недешева, але здатися агресії коштуватиме нам дорожче, якщо ми це дозволимо. Ми повинні допомагати українцям грішми, зброєю, боєприпасами та економічними інструментами, щоб їхня самопожертва мала ціль і щоб вона продовжувала боротьбу. Критично важливо, щоб цю допомогу затвердили якнайшвидше. Ну і фактично цим він звернувся до європейських країн і зазначив, що ось такі кроки мають підштовхнути, зокрема, Європейський Союз, європейські країни надавати нам більше зброї, більше коштів, більше гуманітарної допомоги. Детальніше про це, точніше, можливо, твої прогнози і аналітика. Чи отримуватимемо ми найближчим часом додаткове озброєння від Сполучених Штатів? Ну і яким це озброєння може бути? Ну, ми пам'ятаємо, що минулого тижня ми вже отримали озброєння на 800 мільйонів доларів. І зараз Сполучені Штати розглядають на цьому тижні ще один проект допомоги військової. І показують так само всьому світу, що потрібно давати вже не тільки лише оборонне озброєння, а й наступальне. І весь асортимент, який можливо надати, Сполучені Штати готові надавати. Це і гаубиці, і гвинтокрили, і артилерійські установки. Ну, і ще варто зазначити, що більшість цього озброєння, воно підпадає стандартам НАТО. От те, чого так сильно боявся Путін, що НАТО буде впритул до кордонів, ну фактично зараз це озброєння натівське, воно вже біля кордонів в Україні і бореться з російською агресією, з російським імперіалізмом, ну і відповідає стандартам НАТО. Ще Байден зазначив, що поки що жоден американський солдат не збирається приїжджати воювати за Україну, але от тим озброєнням вони готові і надалі допомагати. І більше того, от у Байдена запитали, наскільки будуть ці поставки озброєння регулярними. На що Джо Байден чітко відповів: ми не маємо права зупинитися ні на один день, щоб ці поставки озброєння в Україні, яка потерпає від війни з Росією, яка потерпає від ракетних обстрілів, щоб ці поставки озброєння були постійні, вони не переривалися. Він от про весь асортимент заявив так. Ми надаємо Україні боєприпаси, гаубиці, дрони, гелікоптери, бронетехніку, понад 500 тисяч одиниць різної амуніції. Ми надали 10 артилерійських систем проти одного російського танка. Ми допомагаємо їм захиститися проти російського нападу. Допомога надходить від союзників і партнерів по всьому світу, включаючи протитанкову зброю. Ми оголосили частину нового устаткування, і цю зброю можна напряму використати на полі бою. Але фактично ми вже витратили усі повноваження на витрати, які були затверджені законопроєктом минулого місяця. У нас немає грошей. Для того, щоб надсилати додаткову допомогу, я надсилаю Конгресу додатковий запит, щоб не було перерв. Це важливо для критичної необхідної оборони Україні. Вона допоможе оборонятися проти Росії. Йдеться про ще більше артилерійських і броньованих систем. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.